До Нового року залишаються лічені дні, тож сумчани поспішають на ринок, аби купити продукти до святкового столу. Скільки цього року доведеться витратити грошей на традиційні салати, м'ясо та фрукти, дізнавалася наша знімальна група. Сьогодні в місті справжній ажіотаж. Сумчани купують подарунки та вже планують, що готувати на Новий рік. В связи з тим, що пенсія невеличка, олів'є, мімозу зроблю. Голубчики зроблю, дочка просила, і ще що, і шуби зроблю. А там колбаска, сирок, типу, по мілочі. А скільки коштів на це витратили? Ну, рублів 700, наверное, всього. Олів'є на Новий рік ми готуємо, запечену утку. Ну, і завжди там різні салати, м'ясне, щось таке. Традиційні салати олів'є та крабовий цього року коштують дорожче, ніж минулого. Так, за кілограм лікарської ковбаси доведеться заплатити в середньому 90 гривень, за кілограм картоплі – 12-15. Десяток яєць, як і баночка гороху, обійдеться сумчанам близько 20 гривень. Тож, кілограм олів'є коштує 70. Кукурузка в основному 20, 18, 21. Вісові липачкові. Вісові 65-50 кілограм. Пачкові, значить, водний мір дороже всі дійдуть. Полкілограмовка 65 гривенок, 240-грамовка 35 гривенок. Шматок сиру вагою 300 грам коштує в середньому 40 гривень, а ось за кілограм сирокопченого м'яса продавці просять 230. В цьому році в нас шейка, балик, домашня колбаска, буженіна і рулет наш. Стоїть 270 гривень за кілограм. Грудіночка, наше домашнє сало, 200 гривень. Один з головних атрибутів свята – мандарини. Цього року за кілограм фруктів доведеться заплатити близько 40 гривень. Якщо, допустимо, йде Турція дешевле, Іспанія возиться, відповідно, за євро перечитується дороже. 50 – Іспанія, Турція – 40. Грузія – те, що в супермаркетах страшненька, така некрасива, лежить, то по чому? 28 – таке. Загалом вартість святкового столу обійдеться сумчанам щонайменше 1,5-2 тисячі гривень, і це не враховуючи напоїв. Якщо ж купувати делікатеси, доведеться викласти ще чималеньку суму. Ірина Дворниченко, Маргарита Сахно, Юрій Іщенко та Кирило Ульянченко. Новини СТС.